Тож вітаю вас, я Юлія Стафурова. І я Вікторія Спринчак. Ви, мабуть, звикли, що щопонеділка о 20.00 ви дивитесь ток-шоу «Відповідь». І це гарна, насправді, звичка. Але цього разу стався невеликий фокап. Ми хотіли вам розказати і показати, як відбувалася сесія Хмельницької обласної ради. І, власне, депутати так хотіли попрацювати, що запрацювалися аж майже до цієї години. Сама сесія завершилася буквально кілька хвилин тому. Тому усі подробиці цікавого цього дня ви дізнаєтеся вже завтра. Ток-шоу «Відповідь» переноситься на завтра, на так само цю саму годину, на 20.00. Однак, хочу трошечки анонсувати. Цього разу сесія була дуже незвична і дуже цікава. Депутати, по-перше, встигли обрати голову Хмельницької обласної ради, заступників голови Хмельницької обласної ради і навіть сталося замінування. Про усі ці подробиці вже завтра, не прогавте, 20.00, вівторок, ток-шоу «Відповідь». Ну, а цього разу ви можете спостерігати головний інформаційний вечір області, і його для вас проведе Вікторія Спринчак. Тож, Віко. Добрий вечір. Сьогодні в Україні відзначають День місцевого самоврядування, тому про плюси та мінуси реформи децентралізації дізнаємося під час нинішнього етеру. Буде цікаво. Сьогодні у нашій студії гості – це Андрій Ковпак, голова Дорожнянської ОТГ, і Василь Дячок, очільник Росошанської ОТГ. А ще скайпом невдовзі ми зв'яжемося із Сергієм Яцковським, виконавчим директором Асоціації ОТГ Хмельниччини. Отже, вітаю вас, панове, в нашій студії. Ну, насамперед, під час нинішніх місцевих виборів ви перемогли з такими блискавичними результатами, так? Власне, на вашу думку, оця довіра, яку вам висловили мешканці вашого ОТГ. З чим вона пов'язана? І, будь ласка, перше, пане Василю. Блискуча перемога. Ну, емоції вже пройшли, як я вже говорив. Я не вважаю це блискучою перемогою. Частина громади, з якою ми вже пропрацювали біля 10 років, поставила оцінку нашій роботі. А друга частина, яка цього року до нас приєдналася, висловила таким чином побажання і надії на майбутнє, на роботу. Вони сподіваються на нашу роботу, сподіваються на такі самі результати, які сьогоднішні є в сьогоднішній громаді. Пане Андрію, у вас теж такий мандат довіри 90, здається, відсотків? Ні, 84,7. 84. От, будь ласка, на вашу думку. З чим пов'язана така? Ну, це оцінка попередніх 5 років роботи, і люди оцінили той курс, актуальність питань, які ми піднімаємо і вирішуємо, і показали, ну, сказали, що ми правильним шляхом йдемо, наша команда правильно йде, і довірили слідуючі 5 років роботі нашій команді. Отже, повноважень стало більше, обов'язків теж додалося, а грошей катма. Власне, як плануєте наповнювати місцеві скарбниці? Будь ласка, пане Василю. Продовжуючи попередньо сказане, 90%, перемога – це добре, але важливо втримати цей результат. Розумієте, якщо такий же самий результат збережеться через 3-4 роки, тоді це можна буде вважати перемогою. Щодо наповнення бюджетів, однозначно, що сьогодні ми надіємось від Верховної Ради, від Кабінету міністрів, що в нас буде співпраця. Що в нас буде співпраця? Що стосується нашої громади, скажу про таке неприємне, що на 21 рік планується в бюджеті позбавити нас надходжень від податків за акциз, від акцизу. На сьогоднішній день це для нашої громади складало більше 10 мільйонів гривень.
Якщо в нас цей акциз заберуть, це буде нам мінус. Ми вже не зможемо вийти на ті показники, які ми собі планували. Адже планування в нас відбувалось на 3 роки. Ми весь час брали собі такий курс і планували на 3 роки. Пане Василю, ми зараз з вами продовжимо. Будь ласка, пане Андрію, ви така молода громада, новостворена. Де будете брати гроші? Я думаю, що в першу чергу чекаємо так нормальний бюджет, нам, щоб нормальний закон про державний бюджет на 21 рік. І також, бо основні у нас податки будуть, це ПДФО, буде податок на землю. Ну, там будемо далі шукати, і нам, напевно, що треба зробити акцент на землю, шукати пропозиції для інвесторів, щоб заходили, будували якісь підприємства. Є деякі моменти розширяти навчальні у нас заклади, є, що є можливість, є вроді як варіанти допомогти, щоб навчальна кількість студентів у нас збільшилася в нашому ліцеї, і тим ми додамо ПДФО в наш бюджет. І в нас є ще по військовій частині, яка також в нашій ОТГ є, якщо ми там попрацюємо що, разом. Не працює? Нам вдасться збільшити кількість військовослужбовців, які там будуть, створимо умови для них, і вони там дійсно будуть працювати, внести військову службу, також збільшиться бюджет. На цим плануємо працювати, щоб на результат. Дивіться, тоді до вас таке запитання. У вас на території ОТГ є залізниця, так? Так. Станція Деражня. Під час попереднього локдауну забрали податок. Були звільнені. Так. Як зараз подекують, що також може повторитися такий сценарій, і Укрзалізницю звільнять, власне, від цього земельного податку. Скільки ви тоді втратили? І взагалі, чи, як ви плануєте виходити з ситуації, якщо таку ініціативу запровадять знову? Ну, я надіюся, що що якщо навіть і Укрзалізницю і звільнять від сплати земельного податку, може якимись податками, надходженнями бюджетними, вони нам ці мінус бюджеті перекриють. От за попередній раз надали приблизно 1 400 000, десь 1 400 000, здається, сума, яка б ми не доотримали за той пільговий період, так називаємо його. Ну, це ж величезна сума. Так, величезна сума. Тим більше наша громада не може похвалитися великими фінансовими надходженнями і фінансовими можливостями. Тому дійсно вона відчутна. Але надіюся, що якщо буде така ситуація, то можливо перекриють і трошки другими бюджетними надходженнями. Оце така сума. Ну, скажіть, наприклад, в дорогах. Скільки б за ці кошти можна було б місцевих доріг поремонтувати? Ну, це в залежності, яка дорога, чи проводити там капітальний ремонт, чи там дорожнє покриття повністю, чи асфальт стелити, чи просто щебень сипати, потім там чи робити подушку, чи там 10 сантиметрів асфальта, чи 7 сантиметрів. Ну, приблизно за 1,5 мільйона. Ну, в залежності від роботи, ну, можна 400 метрів, що ви кажете? 400 метрів. Метрів, в залежності від ширини дороги. Асфальтований, може, 6-метровий асфальтований дорог. Якщо 600, так, десь в таких межах. Пане Василю, вас перебили. Будь ласка, продовжуйте. Як ви свою громаду будете рятувати фінансово, так би мовити? Хочу продовжити розмову колеги. У нас також є железнодорожна станція, також у нас є співпраця з залізницею. Але вона не така вдала, як би хотілося, тому в цьому році, на слідуючий, будемо намагатися покращити нашу співпрацю. Разом з тим говорив вже про надходження від акцизу. Ми мають бажання сьогодні депутати, Кабінет міністрів, позбавити нас надходжень від акцизу. Це більше 10 мільйонів гривень. Це нам великий мінус. Але з оптимізмом дивимося в майбутнє. Сьогодні в нас є вже підготовлена документація, і ми найближчим часом виставляємо на торги право продажу оренди земельних ділянок, маємо вже інвесторів, і найближчих 3 ділянки загальною площею десь більше 8 гектарів, і маємо надію на 21 рік створення 500-700 робочих місць. Ну, супер. Це такий у нас плюс, яким ми можемо похвалитися. Президент приблизно місяць тому так говорив про те, що громади зможуть наповнювати бюджети за рахунок, власне, землі. Так? І чи вже мали, в принципі, ви вже мали би отримати ці гектари з державної власності? Чи отримали? І яка зараз ціна? Зовсім недавно геокадастр нам передав по всій громаді, всі новостворені, біля
більше 500 гектарів землі. Ну, щоб ви зрозуміли, це земельні ділянки або пасовища, або, може, залуження, або більша частина з них вже віддана в оренду від 20 до 49 років. Тобто будемо просто працювати, співпрацювати з аграріями і з інвесторами. Однозначно, що надходження – це одна з статей доходів нашої громади. І я вважаю, що співпраця буде у нас плідною. Разом з тим, хотів би зачепити закон про ринок землі, який з нового року набирає чинності. На жаль, місцеве самоврядування позбавили можливості приймати участь в ринкових відносинах по земельних питаннях. Розумієте, в першу чергу фізичним особам буде надано право викупу земельних ділянок. Адже не секрет, що ми потребуємо також земельних ділянок, які потрібні нам під кладовища, десь частково десь під сміттєзвалища, під пасовища. Адже за всі ці роки попередники, не буду там деталізувати, всі землі за межами населених пунктів були роздані. Там правомірно, неправомірно, я не берусь давати оцінку, але громади позбавлені великої кількості земель. А як зі землями, власне, для учасників АТО, так? У вас там щось залишилось, чи тепер враховуючи? Ви розумієте, що стосується земель для учасників АТО, давайте будемо чесними і говорити чесно про те, що існує схема для виведення земель з користування громад. Більша частина атовців, які отримали земельні ділянки, за короткий термін часу свої земельні ділянки продали. Продали аграріям, розумієте? І це, я вважаю, що неправильно. Ну, будемо вирішувати це питання, адже ми повинні йти на зустріч цим людям. І я думаю, будемо працювати. Пане Андрію, яка у вас ситуація, власне, з землею і безпосередньо землею для атовців? Ну, нам ще землі не передавали нашого ОТГ Деражнянську. І як в місті на даний час, ну, я був попереднім міським головою міста Деражня, то у нас земель сільськогосподарського призначення, та сама ситуація, там правдами-неправдами землі ОТГ призначення було роздано. І, ну, зараз вже як передаде, як кадастр передасть нам ту землю, ну, землі, то ми будемо бачити, що в нас там є. Але дійсно, поки картина ще така система аналогічна. Багато у нас атовці, хлопці, які були отримавши землю, одразу йдуть її продають. Ну, це, напевно, що картина по всій Україні однакова. Будемо бачити. Продовжуючи колегу, хотів би сказати про те, землю в першу чергу потрібно давати людям, які хочуть на ній працювати. Ми повинні забезпечити наших місцевих громадян цим ресурсом і можливістю займатися фермерством. Ми повинні виростити свого фермера. Розумієте? Адже... У вас багато фермерів працює на території вашої? Ну, сьогодні 3 чи 4 десь так є. Це дрібні такі? Це мало, так, да, це дрібні фермери. Угу. Їх повинно бути значно більше. А як плануєте заохочувати фермерів працювати? Щоб їх заохотити, їм потрібно дати землю, ви розумієте. А сьогодні практично вільної землі немає. У нас сьогодні вільної землі немає. Щоб дати комусь, треба в когось її забрати. Я розраховував на те, що ринок землі, який буде вступати з 2021 року, дасть нам можливість викупити частину землі, але... Повірте, що ми не зможемо конкурувати з інвесторами, з фізичними особами, з підприємцями і так далі. Тому що в нас немає такого ресурсу. І держава не передбачила і не передбачає, як ми можемо кредитуватися, де ми зможемо взяти додаткові кошти. Для мене сьогодні це невідомо. Тому поки не зрозуміло, як ми війдемо в ринок. Влада говорить про те, що землі вкрали, так би мовити, так? А як у вас в громаді можна вкрасти землю? Ну, розумієте, вкрали – це так сказано. Все робилося в рамках чинного законодавства. Все робилося по закону. Повернути – це можливо? Якщо б влада виписала
так законодавство, щоб частину земель нам можна було повернути, я був би тільки за. Хоча приватна власність, це буде важко зробити. Суди, як правило, не йдуть на таке. Тобто такого механізму зараз? Механізму немає. Єдиний один механізм може бути, щоб ми цю землю викупали. Ми готові її викупляти, нам потрібно зробити резерви. Ну, для початку є. Нам потрібно хоча б зараз, на мою думку, біля 300 гектарів землі для того, щоб сільська рада знов напрацювала собі резерви. Ви розумієте, як колись було? Завжди при громадах були землі резерву і землі запасу. За останні 10 років чиновники, державні чиновники цю землю роздали. Я там не беруся давати оцінку, але землі на сьогоднішній день немає. Але резерви нам потрібні. Тому я надіюсь, що депутатський корпус дослухається і дасть нам можливість цю землю купити. Купити для потреб громади. От щойно мова про депутатський корпус. Сьогодні відбулася так перша сесія обласної ради, обрали голову і, власне, якби відбулась теоретично, депутати пішли на перерву, продовжать роботу у понеділок. Взагалі, як ви налаштовані на роботу з депутатським корпусом? Чи плануєте ви якось співпрацювати і чи сподіваєтесь взагалі, що така підтримка у вас буде взагалі з боку депутатського корпусу? От, будь ласка, пане Андрій. Можна я ще такого додаю, ще питання по землі. Я хочу сказати, що у нас дійсно треба було прийняти закон по землі такий, про ринок землі, де створились би умови для розвитку наших малих фермерських господарств. Ні в якому разі не ставити землю, нашу землю на продаж великим холдингам. Дивіться, в нас земля вона є, люди мають все одно паї. Там той має 3, той 4 гектари, той деї 5 мають гектарів. Але просто створити на державному рівні такі умови, дійсно, ця людина була б зацікавлена працювати. Тут наші багато людей виїжджають там в Польщу, в Німеччину, вони працюють в тих самих садах. Чому вони не створити ту умову, що вони ці самі сади вирощували в себе на паях? На своїх там, чи на своїх 2 гектарів, які отримали, чи може на тих пайових землях, які отримували їхні там батьки чи діди, які отримали пай в тому колгоспі. Треба працювати в такому форматі. Думаю, тоді, коли буде маленьке фермерське господарство, будуть дійсно люди зайняті, будуть працювати тут у нас на місці, будуть заробляти гроші. І це оживе економіку. Піде рух коштів і виробництво піде, переробка. І так наша буде економіка працювати. У нас земля, у нас золота земля. У нас, як говориться, да, у нас палку суне в землю і вона корні пускає. Взяти країни там, ви знаєте, і Катара, і Єгипта, і звідти сільськогосподарську продукцію везуть в Україну. Де піски на пісках вирощують продукцію, яка тут в нас мала би рости і рости, що ми мали туди вести. У нас неправильний підхід, неправильний нехазяйський підхід до нашої землі, неправильне їхнє використання. Стосовно депутатів обласної ради, звичайно, ми також надіємося тільки, я особисто надіюся тільки на співпрацю. Я сподіваюся, що депутатський корпус і керівники, і керівника, якого вибрали, і керівників, заступників, які вибрали, вони будуть планово підходити до проблем нашої області, ретельно будуть вивчати і, як говориться, допомагати нашим таким нашим ОТГ в розвитку вирішення всяких питань, бо у нас такі маленькі ОТГшки, вони не в змозі вирішувати всі нагальні питання, які є на місцях. То ми надіємося тільки на співпрацю, на розуміння і на підтримку. З нами на скайп-зв'язку, як я анонсувала, Сергій Яцьковський, виконавчий директор Асоціації ОТГ Хмельниччини. Пане Сергію. Я не знаю, добре мене. Ви нас добре чуєте? Так, ну так, я вас переривами, але щоб ви мене добре чули. Чуємо вас добре, добрий вечір вам. Добрий вечір. От хочемо вас запитати, власне, як експерта, так, з децентралізації, що, чи варто взагалі чекати громадам допомоги до співпраці від обласних депутатів, чи взагалі навіть фінансової підтримки з області, так? Будь ласка. Ну, перш за все, доброго дня. Хочу привітати колег в студії святом з ним. Сьогодні свято розповідь особливості реалізації всіх, хто причетний до свята. Міцного вам покоління, удачі, активних ідей. Стосується надалі. Ми повинні розуміти, що отак частина децентралізації бігла кінця. Територіальна організація влади на сьогодні
вибудованим чином, щоб і послуги базового рівня, публічні послуги базового рівня і адміністративні послуги відповідальні громади. Рівень області, в тобі обласної громади чи обласної адміністрації, це стратегічні дані, це розвиток управління, стратегія регіонального розвитку, це в кінці залучення або використання ресурсів державного фонду регіонального розвитку, можливо, дорожнього фонду. На сьогодні усі громади базування включені мережу вирішення. Пане Сергію, я дуже перепрошую, у нас просто технічно ми вас погано чуємо, тому поки робимо паузу, продовжимо, коли буде більш якісніший зв'язок. Я вам дякую наразі. Будь ласка, панове, продовжуємо нашу розмову і говоримо з вами, пане Сергію, Василю, я перепрошую, про співпрацю з депутатами. Ви як налаштовані? Налаштовані позитивно. Бачу Сергія Віталійовича. Це людина, з якою ми починали оці всі наші реформи і децентралізацію. От, коли ми вчилися, робили помилки. І от зараз згадав, 15-й рік. Це 15-й рік ми з Сергієм Віталійовичем починали з децентралізації. Звичайно, надії є великі на обласну раду, на районну раду, на Верховну Раду, тому що тільки в тісній співпраці ми зможемо, я думаю, колега погодиться, вийти на ті показники, які потребують громади, і ми зможемо задовільнити попит громад. Адже кожного року, я це говорив і перед виборами, кожного року обласна рада розробляє програми для підтримки місцевого самоврядування. Є оці програми, і я маю надію, що ми в ці програми будемо попадати, тому що це така суттєва підтримка для нас буде. Тому що нашого ресурсу не вистачить для того, от на найближчих там 5 років, щоб ми повністю виконали весь об'єм робіт. Адже зрозумієте, що сьогодні транспортні сполучення, особливо я би відмітив Ярмолинеччину. Дороги, ну, до речі, погані. Приєдналась низка сіл Ярмолинеччини, там ситуація яка? Ситуація, ну, кардинально вона відрізняється, наприклад, від нас. Хоча там і було, наприклад, ОТГ, там були створені свої ОТГ. Але це є момент. Разом з тим, водогони. Сьогодні болюче питання стоїть поставка води. В більшості сіл в Керницях пропала вода. Оця питна вода, вона боляче відображається на житті громад. Також школи. Є школи, які малокомплектні. Нема бажання їх закривати. Але як зробити цю школу успішною і як наповнити цю школу. А в разі для закриття, цього... я перепрошую, в разі закриття, от школа, лікарня, не знаю, там, заклади профтехосвіти місцеві, так? Якщо постане питання оптимізації, що в першу чергу будете закривати? Дивіться, я не і перед виборами, і зараз я громаді говорив чесно і відверто в очі, що найближчих рік, півтора, максимум два, будемо робити все для того, щоб ці об'єкти зберегти. Саме легше закрити школу. Коли закриється школа, там можна ставити хрест на селі. Пане Андрію, ще в нас просто трошечки часу залишилось мало. Ви коротко, що оберете, якщо постане питання оптимізації? Я ще боюся щось таке говорити, закривати. Дійсно, як колега каже, правильно каже, не треба спішити, треба розібратися в цьому. І якщо дійсно є можливість зберегти, то треба, щоб люди там працювали. Бо в кожен населений пункт, особливо якщо маленький, закрити школу, там, то життя буде потрошки затихати. Там, де є школа, життя, що би там не було, все одно збирається, є якийсь рух. І він, ну, треба такий рух створити для людей. Так що я бажаю успіху і вашій громаді. Ну, а наразі наша ТР добігає до завершення. Я нагадаю, у нас в гостях був голова голова Росишанської ОТГ Василь Дячок і голова Деражнянської ОТГ Андрій Ковпак. Я вам дуже дякую, панове, за розмову. Успіхів вам. Ми також час дякуємо. Вечір, коли вже?